Привіт! Нарешті сьогодні збираємо щиток для сонячних полів. Збирати будемо отакий великий щиток. Це бокс на 18 модулів. Тут будуть 3 незалежних сонячних поля. Будемо робити входи, виходи, вставити всі модулі, покажу все, як це все з'єднується. І самостійно зберемо отакий величезний щиточок і зовсім недорого. По аналогії можна збирати маленький щиток. На одне поле щиток вам потрібен на 6 модулів. Відповідно, тут 3 поля, 18 модулів. Давайте поїхали робити. Для зборки цього сонячного щитка на 3 поля, тобто на 3 MPPT трекера, нам знадобиться власне щиток на 3, значить на 18 модулів. Якщо на 1, то на 6 модулів. В цьому щитку ми маємо 2 земляні шинки. Вони нам не потрібні, ми їх прибираємо. Це кріплення щитка до стіни, воно нам знадобиться під час кріплення. Поки що відкладаємо. От все, що нам потрібно. Порожній щиток з дінрейкою. Далі модулі. На кожне сонячне поле отакі 3 модулі. Першим іде запобіжники. Вони йдуть порожніми. Бачите, немає запобіжників. Запобіжники треба придбати окремо. Ось такі для сонячного поля, тобто PV. 1000 вольт. Ті 2 конкретно на 15 ампер. Мені потрібні інші на 20 ампер. Вони вставляються в цей тримач запобіжників. І закриваються. Відповідно, від цього тримача запобіжників далі з'єднуємо його з DC автоматом. Теж на 1000 вольт 20 ампер. І також обидва з'єднуємо з бзіпом, тобто захист від короткого замикання або ж від блискавки. Відповідно, плюс до плюса, мінус до мінуса. І знизу обов'язково до землі. Сонячне поле приходить наверх на запобіжники, плюс-плюс, мінус-мінус. І виходить на інвертор на MPPT трекер знизу DC автомата. І аналогічно всі 3 поля. З'єднувати будемо звичайним кабелем PV3 на 6 квадратних міліметрів. Можна використовувати 4 квадратних міліметри, тому що, наприклад, кабелів в сонячних панелях 4 квадратних міліметра. Я буду використовувати 6. І також кабель заземлення, не пам'ятаю, здається, 8 квадратних міліметрів. Також потрібні ось такі входи-виходи. Вони будуть вкручуватись в щиток. І 21 конектор. Ну і також інструмент для обрізання, зняття ізоляції. І інструмент для обтискання конекторів. Буду збирати і покажу результат. За допомогою такого ножичка видаляю заглушки. Зверху видаляю 3, знизу всі 4. Потім починаю ставити
з ось такої кінцевої земляної шинки. Я її не показав одразу. Їх потрібні 2 штуки, вони фіксують весь цей набір модулів по боках. З лівого боку ставлю, набираю модулі і з правого боку аналогічну шинку ставлю. Ті шинки вони прикручуються плоскою викруткою. Намертво прикручуються і фіксують, щоб модулі не бовтались. Ось такий вийшов щиток в зібраному вигляді. Попідписував вхід плюс-мінус, вихід мінус-плюс. Це PV1. PV2 аналогічно плюс-мінус, мінус-плюс. І PV3 плюс-мінус, мінус-плюс. Входи мають бути 3 входи зверху. Знизу 3 виходи на інвертор і 1 вхід – це заземлення. Давайте подивимось всередині. Ось так все акуратненько виглядає всередині. Швиденько розкажу, як це має працювати. Знизу має підключатись, заходити земля і підключатись от сюди до земляної шинки. Ось тут збоку входить. Так, от саме сюди. Підключаємо землю. Далі знизу це вхід на інвертор з першого поля. З цього DC автомату на вихід на інвертор. З цього DC автомату на другий інвертор. І з цього DC автомату на третій інвертор, ну або ж MPPT. І входи аналогічно. Перший вхід на запобіжники, другий вхід на ось ті запобіжники, третій вхід на ось ті запобіжники. Плюс з мінусом я вже помітив на щитку, але щоб не переплутати, вони підписані на цьому бзіпі. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Наприклад, вхід. Увійшли 2 провода. Дивимось, ось плюс, ось він у нас. Пішов сюди, значить сюди плюс. Ось мінус, він пішов сюди, значить сюди мінус. І так аналогічно по всіх. І так само по виходах. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку інсталяцію. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.